Половину опалювального сезону в Україні пройдено. Запасів газу в сховищах цілком досить до кінця усього сезону. Про це повідомили в компанії «Нафтогаз». Це перша зима в історії, коли ми гріємося паливом власного видобутку. Незважаючи на війну, свердловини працюють, газ стабільно отримують 12 мільйонів 300 тисяч споживачів, а газопостачальні компанії укладають нові контракти. В «Нафтогазі» подякували захисникам країни, які дають змогу плідно працювати.